Ні. Зняли, напевно, тому що це Вінницький аеропорт. А повинні були залишити, тому що це військовий аеропорт. Інвестувати в нього кошти для того, щоб цей регіон і багато регіонів поряд розвивались, тому що ми підняли літаки в повітря. Перекреслено. Це приклад. А якщо ми говоримо про децентралізацію? Малі міста, що в минулому році повинні були отримати 2,5 мільярда гривень за рішеннями мого уряду. Вони все зняли, все забрали. І далі ми поки що не знаємо, як буде формуватися бюджет 2021 року. Але я вам обіцяю, я буду боротись за вас як лев. Для того, щоб... Для того, щоб дати вам можливість виправдати довіру людей. Віддати вам те, що належить вам. І це не тільки в питаннях децентралізації, а в багатьох інших питаннях, які впливають на якість життя кожного. Тому дуже важливо, щоб ми відчували оцю командність і єдність. В командності, в команді, точніше, я, ми не абсолютно не терпимо зрадництва, подвійних якихось стандартів, невміння тримати слово. Хто не вміє тримати слово, він точно має зрозуміти, що він з нами не спрацюється. Хто має неповагу до людей, він точно має знати, що він з нами не спрацюється. Але всі інші, які мають принципи, мають і майбутнє. Тому сьогодні, вітаючи з вас, хотів би попросити кожного вас, подивіться наліво. А тепер направо. Ви одне ціле тепер. Це одна сильна, потужна команда. Тепер ви відповідаєте один за одного і за себе теж. А і я, і Сергій Анатолійович, ми готові нести відповідальність за кожного з вас. Ласкаво просимо нашу родину. Успіхів і до перемоги. Володимир Борисович, Сергій Анатолійович, до перемоги! Шановні пані та панове, ваші оплески! Шановні учасники!